Мене назвали на честь Богдана Хмельницького. Це дідусь так мене назвав. Вони хотіли назвати мене Василком, а потім дідусь казав мені, назвем Богданом. От вийшов я. Любов до історії йому привив дідусь. А потім я вже, бачивши, що йому це подобається, я стала відповідну літературу купувати, я стала підтримувати його цю любов. Ось, де є дідусь, я і тата. Звідки, бачите, скільки наших. Ось звідси, як до сюди. І тут. Постійно щось виписує, закладки робить, і ти, звісно, що дивлячись на ту книжку, видно, що з цією книжкою працювали. От коли він ЗНО здав на 120-130 балів, я подумала, що вартує спробувати оформити його на основне ЗНО. Це також історія України, а це новітня. Я не тільки історію здаю, а й політологію здаю, різні історії всякі. Буває англійська мова, здавав уже. От викладач лекцію читає, лекцію треба слухати. Богдан має звичку підняти руку і доповнити. Я починаю в міського саду. З чого? Бо ви не знаєте міського, ви знаєте рупає, то я до міського саду починаю. Так. Ось тут, бачите, ось тут. Він вміє гарно розказати ту чи іншу тему, розказати якусь там подію історичну. Навіть свої обґрунтування того чи іншого факту історичного, він може це зробити. Допустимо, якщо екскурсія по Луцьку, розказати це він не міг. І досить цікаво. І я вважаю, я так вважаю, що це був би для організаторів екскурсії тільки плюс. Але хочу сам показати. Оце моя історія України. Воно було, битва була не 28 червня. А 19 червня, по 10 липня, тут трохи неправильний місяць. Правильний місяць, тільки число неправильне. Татари раніше атакували. Тоді поляки, ось тут одно татари, такі козаки. Богдан сьогодні разом з нами усіма буде допомагати організовувати квест. Вона була збудована тільки що в 1894 році. Богдан допомагав дітям Луцька, і не тільки дітям, і студентам, і іншим людям, які долучилися до проведення низки заходів. Впізнавати Луцьк, саме «Впізнає Луцьк» називався той квест, у якому Богдан брав участь як помічник консультант. Це трохи правильно. Так, оце автографія. Так, лічний сад, де він знаходиться, якщо можна. Там, де б'є по вулиці Лехи Українки, прямо. І ти, там бачите, там у тих літераторах, там у універмах. От там був міський сад. Він нам допомагає подекуди, коли є можливість застосувати його знання на екскурсіях. Богдан, мій помічник, розповість вам про цей чарівний чудовий храм. Давайте повернемо наші погляди до нього. Він ще називався орденом єзуїтів. Якраз. Добре, Богдане, але ми зараз говоримо про Бернардині. А дарований він був. Я працювала з ним на екскурсії, як видно, що він такий ентузіастичний хлопець, тобто йому подобається те, що він робить. Він любить історію, але як і в кожної людини в нього так само трапляються помилки. Тобто він десь щось може переплутати, десь щось може не так сказати. Ну, але від цього абсолютно ніхто не застрахований, повірте мені, що навіть екскурсоводи з величезним життєвим і таким от професійним стажем теж помиляються. Я об'єктивно розповідаю. Якщо робота екскурсовода заключається не тільки в проведенні екскурсії, написанні якихось планів чи що, тут, можливо, в нього були б якісь труднощі, але він може робити презентацію. Самостійно зробити презентацію на ту чи іншу тему може і гарно зробити. А от відкрити екскурс-бюро ключем своїм, зустріти гостів, позаписувати там все це, закрити, провести всю екскурсію, я не знаю, може я недооцінюю свою дитину. На даний час я б все-таки якогось асистента б мала. Я за професією через вас можу здобути роботу. А хочу працювати, що я так ще не вирішив. Бо я ще не закінчив університет.